14 ракет та 17 ударних БПЛА застосували військові РФ вночі по території України. Зокрема, трьома ракетами вдарили по Запорізькій області. Атака вона була комбінована. Спочатку, десь об 11-й годині, пішли перші шахеди, три групи, які заходили з Донецької, Запорізької та Херсонської областей. І попрямували вони здебільшого на захід. Ворог застосував інше своє озброєння, саме стратегічну авіацію, саме Ту-95 МС, які з рубежів Саратовської області здійснили пуски 10 ракет типу Х-101, Х-555, 7 з яких було знищено нашими зенітними ракетними підрозділами. Десь о 6-й годині росіяни здійснили запуск свого літака, саме МіГ-31К, який є носієм аеробалістичної ракети «Кінжал», який здійснив пуск по території України. Власне, ракета не досягла своєї цілі. Вони здійснили три пуски своїх «Іскандер-М» по Запоріжжю. Власне, також намагалися цілити по нашій цивільній інфраструктурі.